Насамперед проголосували обранці за порядок денний, а передувало цьому внесення змін та доповнень до окремих питань. До прикладу, питання надання матеріальної допомоги доповнили ще чотирма прізвищами осіб, які вкрай потребують підтримки. Документи всі в мене вже зібрані, просто ми не успіли до комісії. Дякую. Включили до порядку денного питання, що стосується встановлення на всіх об'єктах непобутового призначення газових лічильників нового зразка, так званих модемів. Адже більшість юридичних осіб фінансово не готові забезпечити облаштування комерційних вузлів обліку газу засобами дистанційної передачі даних. Середня вартість цих лічильників з модемами більше 12 тисяч, ну, умовно. Плюс, напевно, там є монопольна якась складова, бо модеми виробляють не тільки один завод. Ну, менше з тим. Хотілося внести в порядок денний звернення до Кабінету міністрів. Далі головуючий зачитав депутатські запити та звернення, які знайшли підтримку у колег. І після цього перейшли до першого питання та внесли зміни до міського бюджету на 2018 рік. Пропонується в частині збільшення дохідної частини міського бюджету на 1 мільйон гривень за рахунок субвенції з державного бюджету на виплату пільг і субсидій в окремим категоріям громадян, а також перерозподіл планових надходжень по дохідній частині. Пропонується також внести зміни до перерозподілу коштів по бюджету розвитку. Загалом на розгляд обранців винесено майже 5 десятків питань, серед яких низка бюджетних та земельних питань. Внесено зміни до міських програм, що стосуються фінансової підтримки комунальних підприємств та розвитку фізкультури і спорту. Також встановлено у Хусті податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Крім того, на сесії мова йшла про встановлення ставки земельного податку, транспортного і єдиного податків та туристичного збору на 2019 рік. Ці копійки по туристичному зборі, які там ідуть, ну, це йде бюджет міста, це треба теж використовувати і брати. Тому, шановні депутати, колеги, думайте, стойте готові, думайте, бо з кожним роком все більше і більше народу приїжджає в місто, і думаю, ця тенденція буде продовжатися. Прошу тобі підтримати за основу цілу. Депутати прийняли низку рішень, пов'язаних з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Ішлося і про благоустрій Хуста. Юридичним департаментом розроблено рішення про благоустрій міста Хуста, де є окремі санкції. Хто реально не хоче цим це займати, щоб поштрафувати. За 22, проти 0, утрималися, ми не голосували. Ну, я дуже дякую за розуміння. Тож депутати зобов'язали хустян здійснювати прибирання території як біля житлових будинків, так і комерційних об'єктів. Інакше передбачено штраф. Громадянам це обійдеться у 1360 гривень. Посадовим особам та громадянам суб'єктам підприємницької діяльності – у 1700. Насамкінець надали матеріальну допомогу та звернулися до уряду та всіх відповідних структур щодо газового питання. Сесія ж завершилась на позитивній ноті – присвоєнням звання почесного громадянина і врученням відповідних посвідчень та нагрудних знаків. Серед почесних – Іван Куделя, Йосип Барна, Василь Бреннер, Михайло Соломаха, Степан Фегер, Антон Чепка та пан Клайн. Давай я тебе обніму за Клайна, ти його поцілуєш і передаш йому дуже велике привіт від нас.